31 стану наявний обсяг фінансових видатків з експлуатаційного утримання було спрямовано на фінансування робіт і забезпечення безпечного проїзду основними маршрутами області та ліквідації деформації дорожнього покриття, у першу чергу на міжнародних та національних автомобільних дорогах. Ямковим ремонтом у 2022 році відремонтовано близько 68 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Першочергові аварійні роботи з ліквідації ямковості дорожнього покриття Службою відновлення та розвитку інфраструктури Полтавської області було розпочато з перших днів 2023 року. До настання весняного періоду холодним асфальтобетонним сумішу та відфрезованим матеріалом було ліквідовано 3500 квадратних метрів ямковості. Однак за результатами весняного комісійного огляду автомобільних доріг, який проводився у квітні поточного року, на автодорогах загального користування державного значення було виявлено 126 тисяч квадратних метрів деформації дорожнього покриття у вигляді ямковості. У зв'язку зі значними обсягами ямковості, мобілізацію державного бюджету на боротьбу з російською агресією та відновлення пошкоджених унаслідок бойових дій об'єктів, а також враховуючи політику Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, роботи з експлуатаційного утримання, у тому числі ліквідації ямковості дорожнього покриття, виконуються переважно на автомобільних дорогах першого-другого рівня експлуатації. Перелік цих доріг наведено на слайді. Із настанням сприятливих погодних умов активно виконуються роботи з ліквідації деформації дорожнього покриття на автомобільних дорогах, таких як М03 Київ-Харків-Дволжанський, М22 Полтава-Олександрія, Р11 Полтава-Красноград, Р42 Володимир-Городопішня, Р67 Чернігів-Ніжин-Прилуки, а також територіальні Т17-16 Корол-Семенівка-Кременчук. На сьогодні ямковість дорожнього покриття на автомобільній дорозі М03 Київ-Харків-Довжанський ліквідована. Роботи на автодорозі М03 у нас не припиняються ніколи, і любая ямковість, яка там виникає, ліквідовується одразу.